зареєстровано близько, у нас 7334 виборця зараз зареєстровано на цю дільницю для голосування на парламентських виборах. І штати, які покриваються цим округом, це все східне побережжя, майже все східне побережжя. В основному приїжджають своїми автомобілями, якщо ті штати, які в районі 5-6 годин їзди до виборчої дільниці. Але знаю, що з Охайо раніше винаймали автобус, ми всі разом приїжджали великим автобусом. З Аляски, здається, нікого не було. З Техасу приїжджали, прилітали люди, з Флориди прилітали на попередніх виборах. У нас завжди присутні спостерігачі від Українського конгресового комітету Америки. Це дуже цікаво відбувається, бо це нагода є, що ми, як міжнародні спостерігачі від Українського конгресового комітету, не лише їдемо в Україну, але теж беремо участь у всіх дипломатичних цих установах тут у Сполучених Штатах. І маємо нагоду, щоб спостерігати це, що відбувається. Звичайно, що тут є дуже багато українських громадян, що виходять під час голосування, щоб прийти до посольства чи інших дипломатичних установ для того, щоб проголосувати. Бажаємо, щоб всі процеси, чи в Україні, чи поза межами України, пройшли в демократичний і прозорний спосіб.